Нові поезії, видавництво збірки і проведення поетичного заходу – усе це зробила дівчина, яка зараз у нашій студії, Анна Щербак, поетка, організаторка літературних заходів. І Аня переїхала до нас з Харкова. І ми знаємо, що справді багато роботи ви робите, бо вже на сьогодні, після видавництва однієї збірки, ви назбирали на наступну. І це така велика робота поетична, багато чого пишеться. Ань, з чим це пов'язано? Чому так зараз? Добрий день, вітаю всіх глядачів. Мені дуже приємно знаходитись у цій студії. З чим це пов'язано? Я взагалі завжди багато писала. Я такий трудоголік, якщо так можна сказати, в творчому плані. Але зараз, спочатку повномасштабної, мені пишеться ще більше. Тобто це такий якийсь стан, коли я просто все, що я відчуваю, я проживаю і я пишу. Я дуже багато зараз пишу. І дійсно в мене зараз виходить, що якщо раніше в мене на одну збірку йшло для того, щоб тільки зібрати матеріал близько 2 років, зараз в мене виходить, що рік іде. Угу. Тобто це велика така робота, і в збірці може бути багато поетичних творів, так? Так, ну ось ця збірка, там щось близько 100 творів, тобто там, зараз я скажу, скільки сторінок вони зайняли. Так, вони, ну тут трошечки менше, тобто тут 98 сторінок, це саме от творів поетичних, тобто тут майже один твір на сторінку, там лише декілька, які не вмістилися. Про що пишете, Ань? Про що пишеться зараз? Про що хочеться сказати світові? Про свій досвід. Власне, як і завжди, тому що це, мабуть, питання чесності, тобто питання того, я можу казати лише про те, що я прожила, про те, що я прийшла, про те, що я усвідомила. Власне, і ця збірка про це, і майбутнє. Угу. Ань, а ось як ви думаєте, от той ваш досвід, як він може бути корисним і цікавим іншим людям? Скажемо так, що ми, я трошки так збоку зайду до цього питання, ми, коли читаємо поезію, коли відвідуємо якісь вистави, слухаємо музику, ми завжди шукаємо співзвучний нашому досвід, тому що, ну, мабуть, так влаштовані люди. І це дуже насправді для нас важливо і в дечому навіть терапевтично, коли ми можемо прочитати, побачити, почути, що чийсь досвід суміжний, співзвучний нашому. Це для нас дуже важливо. Це нам дає сили, це нам дає змогу рухатись далі. Це нас наповнює. Зараз ви в Дніпрі, можна сказати, розгорнули таку поетичну діяльність. Дуже багато заходів влаштовується, їх стало ще більше. І якраз завдяки тому, що ви маєте ось такий моторчик, вам постійно щось треба, ви постійно це робите. І от зараз нещодавно відбувся той захід, присвячений Дню поезії, на який зібралося багато людей. Трошечки розкажіть, хто то був і наскільки цікаво зараз людям слухати поезію і взагалі бути в цій атмосфері поетичній. Ну, загалом на минулому тижні пройшло дуже багато заходів. Там був і тиждень поезії, тобто там бібліотека молодіжна збирала відео прочитання поезії і виставляла у своїх соцмережах. Там і наближається 90-річчя Національної спілки письменників України, тобто також були заходи, також мене там запросили, мене і Сніжану Білу запросили виступити перед школярами у дитячій бібліотеці. Також мені вдалося за підтримки Дніпровської міської ради та Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради провести фестиваль поетичний.
Він називався «У ритмі Дніпра». На його сцені зібралися молоді поети, а також вже сталі відомі поети у місті Дніпрі. Тобто це у нас вийшов такий таке велике свято поезії. Тобто до проведення цього фестивалю долучилася Дніпровська обласна організація Національної спілки письменників України, мій проєкт «Літературні салони Етерна», мистецький проєкт «Art and Rest» і творче об'єднання «Хвиля». Тобто це такий вийшов такий загальний великий поетичний проєкт, до якого підключилось багато дуже спільнот. Також нас підтримала громадська організація культурно-освітня фундація «Лібері Лібераті». Нам надала Дніпровська міська рада призи для нашого конкурсу, тобто в нас були переможці, в нас були призери, в нас був приз симпатій журі та приз глядацьких симпатій. Тобто, мабуть, я оголошу список переможців, так? Їм якщо буде їх приємно. Основні, є, бо там може бути багато. Перше місце в нас посіла Ольга Журавель, друге місце в нас посів Іван Блендюк, третє місце розділили між собою Лілія Кошель та Олександр Комарук. Тобто от це переможці нашого фестивалю. Угу. А бачите, люди приходять і люди цікавляться поезією. І що дуже добре, це зараз молоді люди приходять. І молодим людям цікаво, і пишуть, і вони можуть знайти відгук, і бачать, який величезний осередок у нас поетів є в місті. Це якраз такий розвиток, це вже зараз поштовх став. Якраз, може, там 2-3 роки тому ще такого і не було. Тобто ми бачимо, як розвивається поетичне слово, і розуміємо, що є навіть і такий запит серед людей. Вони теж хочуть слухати. Як ви думаєте, чому так? Мабуть, тому що ми зараз всі знаходимося у важкому психологічному стані. Через те, що йде повномасштабна війна, через те, що ми всі переживаємо, і творчість – це, мабуть, найкраща терапія. Поезія – це, мабуть, одна з найкращих терапій. Слово. Це такий порятунок. Так, порятунок. Це дуже-дуже важливо. Ань, а ви готові сьогодні прочитати нам поезію, так? Казали, що так. Останні є у вас добре, роботи. Добре, я щось з нового прочитаю. Угу. Мене більше не турбує тривожність, бо дитячі нічні жахіття втілились. Війна, що так непідробно на кінець світу схожа. Обличчя тих, з ким цей кінець світу буде розділено. Навіть не страшно, бо чого вже боятись? Вогняний смерч пожере планету, а ті, хто вціліє, збиратимуть м'яту, яку принесе на собі дивна, холодна комета. М'ята та наче щось дисоціативів. Торкнешся і бачиш всесвіт ніби моїми очима. Не відчуваєш руху її щупалець у власному тілі. Не розбираєш образів, що виглядають із диму. Я в дитинстві плакала, коли прокидалась, а коли засинала, тремтіла від страху. Я відчувала, як час, мов пісок, залишилось мало. Нема до чого й звикати. Спалахуй. Феніксом між книжками, сторінками вікон, переплав контактом з собою в антиматерію хаос. Це алхімічне золото, універсальні ліки. Головне, коли виходиш із тіла, пам'ятай, не існує ніяких правил. Аня, такі у вас слова завжди, знаєте, це відголос тих людей, які переживають і які разом з вами. От ви кажете, ділитесь досвідом, так зараз, мабуть, у більшості такий же досвід є, і вони це теж разом з вами відчують. І, звичайно, що, знаєте, не щось таке, чого ми не розуміємо, це якраз дуже зрозумілі і для всіх відомі, і такі зараз хвилюючі рядки, ті, які можуть зачепити. Це справді. Зараз з'явилася та поезія, яка чіпляє. І раніше вона була, але, знаєте, як з часом, можливо, трошки більше її є, трошки менше. Люди там спокійно можуть жити, чимось займатися своїми справами. А коли така от тривожність, коли такі страшні ситуації, то, мабуть, якраз і виривається слово. І хочеться щось сказати, хочеться
комусь поділитися і щоб тебе зрозуміли також. Так. Це, власне, спільний досвід. А ось ті люди, які приходили ділитися, були серед них поети вже нові, які створилися там рік тому, два роки тому? Ті, хто брав участь у конкурсній програмі, саме от в конкурсній програмі, так, були от ті, хто вже там почав писати, хто тільки починає свій шлях, тобто хто там, кого там надихнула, ну, якщо це так можна взагалі сказати, війна повномасштабна, тобто так, були такі люди. Угу. А ось та збірочка, це та, що вийшла вже так. Зараз у вас, так, Ань? Ну, і я знаю, що не так-то просто видати збірку, ну, не одну, а якщо у вас їх багато, то взагалі за власний кошт, так? Я так розумію. Ну, не зовсім. Тобто, це я співпрацюю з київським видавництвом «Друкарський двір» Олега Федорова, тобто я є думала, можливості. Є можливості в мене. Угу. Можна подивитися? Так, звичайно. Зручна, маленька. Це якраз те, що потрібно. Можна покласти в сумочку, в кишеню. «Голоси вічності» називаються. І тут майже 100 робіт, майже 100 ваших творів написані. Так. Можна ще щось прочитати, так? Бо ми ж вже так. Хочемо ще почути, щоб вистачило в нас часу. Так, добре. Моє рідне місто перетворюють на руїни. Відбирають у мене можливість згадати, відбирають у мене стелю, підлогу і стіни, відбирають мої особисті координати. Ніби відкритий космос, ще вдих і замерзнеш, кришталики льоду розірвуть легені, ніби вже вочевидь і не вперше, ніби вже і не страшно. Важко, як скелі, місто мого дитинства в руїнах. Хоча моє дитинство й було токсичним, руїни тиснуть на мене, згинаючи спину. Руїни ріжуть ключиці, пропалюють шкіру. Хочу кричати, але крик – то ілюзія. Ним не розіб'єш реальність. Навколо мене колишні й майбутні люди. І все це півсон в локаціях спочивальні. І все це те, з чим ми маємо всі існувати. Від болю очі прозорі, і в усіх однакові зморшки. І я відчиняю навстіж двері моєї кімнати. І від того моє життя не стає ні коротше, ні довше. Ань, я, знаєте, кожного разу, коли слухаю ваші вірші, якесь таке дивне відчуття, отакі, як наче тебе перевертає щось. Оце те, що ви хотіли, щоб у людей викликали такі емоції чи щось інше? Скажімо так, я не можу сказати, що коли я пишу вірші, я хочу в людей викликати, ну, тобто викликати якісь емоції. Я просто пишу, тому що я не можу не писати, тому що я це чую, тому що це в моїй голові відбувається. Ну, тобто це я не ставлю собі за мету, можливо, так хтось і пише, але я не ставлю собі за мету, щоб от щось таке там комусь натиснути на емоції, щось когось зачепити. Тобто я просто пишу те, що я відчуваю, те, що я проживаю, я закарбовую цей досвід, я його відображаю. Анечка, а ось скажіть, з приводу ну, ваших таких хвилювань і переживань, чи є такі вірші, які ви би нікому не прочитали? От такі настільки вони ваші, настільки вони інтимні, не знаю, можливо, такі вірші, які тільки ви можете їх слухати, читати, переживати, ніколи не поділитись ні з ким? Раніше в мене таких віршів не було, але вони в мене поступово з'являються, ті вірші, які в мене не вистачає моральних сил викласти, наприклад, у Фейсбук. А з чим це пов'язано? Це пов'язано з дуже... Це, власне, вірші, мабуть, які присвячені загиблим знайомим, друзям, і просто мене... Поки що я не набрала сміливості, але я їх вже читала на заходах. Це було дуже важко, але я впевнена, що тобто, поет – це провідник. І якщо він отримав це, якщо це прийшло, ти зобов'язаний цим поділитися зі світом.
Ну, тобто ми пишемо не просто так, не для себе, не для того, щоб це написати і десь там собі покласти у стіл. Це треба віддавати світові. Саме для цього поети сюди приходять. Це така ваша місія, так? Так. Приносити у світ, читати, писати, показувати. І люди, кожен своєю реакцією, звичайно, що переживає разом з вами. І, ну, не можна не переживати, це тільки треба черствим бути зовсім, щоб це все не переживати. З останньої вашої роботи хотіла запитати, як ось той район, в якому ви жили, той будинок, чи спілкуєтесь ви з вашими знайомими, друзями, рідними, хто залишився в Харкові? Так, спілкуюсь. На жаль, зараз в Харкові блекаут, тобто там немає світла. Дуже так слабко працює інтернет, інколи з'являється, але комунальники працюють, працюють над наслідками, і все це ще продовжується, продовжуються ці обстріли, продовжуються прильоти. На жаль, Харків дуже близько розташований до кордону, і тобто просто люди, от, заручники цієї ситуації, цього географічного розташування. Ну, ви вже тут не один рік, вже Дніпро вас прийняв, і ви також тут вже маєте роботу, маєте вже своїх нових друзів. Звичайно, що це нове життя, а як далі буде, це вже буде зрозуміло пізніше. Я думаю, ну, все одно робите усе можливе, і мені здається, що ось якраз штовхає вас на таку велику діяльність, ось та тривожність, так, з якою ми всі зіштовхнулися. Тобто вона все одно, вона має таку рушійну силу. І багато ви робите, тому якраз, мабуть. Ну, так? Скажемо так про свій стан, що мені краще, мабуть, в такому тривожному стані, коли я дуже багато роблю, ніж в депресивному, в якому я все минуле літо пролежала, тому що коли я нічого взагалі не могла встати, нічого взагалі не могла робити. Мені краще, коли я дуже багато роблю. Просто психологічно так, я там не сплю майже, там в мене розвалюється здоров'я, але психологічно мені легше, коли я дуже-дуже багато роблю. Ань, ну, вам хочеться побажати все ж міцності, ось, і, ну, трошки, може, на якийсь час. Ну, справді, зараз порятунок – це якраз та діяльність, якою ви можете рятуватися. Це може там бути поезія, в кожної людини своє щось, так? Але українці зараз тим і сильні, і тим ми, мабуть, і тримаємося, що ми якраз вміємо згуртуватися і працювати, робити те, що ми можемо. От на зараз, значить на зараз, робимо те, що потрібно. І ось так зараз вже декілька збірок, вже багато заходів, і це те, що вам вдалося зробити лише за оцей останній рік. Тож я вам бажаю успіху, Аня, все буде добре. Ми всі знаємо, що українці найкращі, найкращі в світі. Дякуємо. Анна Щербак, поетка, сьогодні була у нас, у нашій студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.